Хай Божа ласка зійде з небес, смачна буде Пасха, Христос воскрес! Від землі аж до небес великий день Христос воскрес! У мирі та щасті, Добрі та любові, святкуйте Великдень. в родинному колі, любові і миру вам зичу у хаті, добра і добробуту і благодать. Божої милості і Божої ласки. День Великодній. Смачні